Ватикан – найменша держава і водночас найбільша церква у світі. Покажу вам Ватикан таким, яким його побачила наша родина, поділюся нашими враженнями щодо цієї достатньо контроверсійної в наші дні інституції, особливо для такої країни, як Україна. Ватикан має загальну площу меншу за половину квадратного кілометра, проте має свій власний гімн і конституцію. Ватикан розташований на площі Святого Петра, і дві довгі колонади, наче руки, окреслюють площу і чинять розподіл між містом Рим та частиною Ватикану. Між цими колонами, але здебільшого на стороні Риму, стоять намети місцевих безхатьок. Хочу зауважити, що в жодної країни світу я не бачила таких чистих і чемних безхатьок, як тут. Свою незалежність від королевства Італія Ватикан отримав в 1929 році завдяки диктатору та майбутньому лідеру фашизму в Італії Беніто Муссоліні. Підписання цього договору папою Піусом XI означало, що фактично Ватикан більше не матиме жодної сили, окрім релігійної. На своєму екрані ви бачите архівні кадри прибуття Муссоліні задля підписання договору про те, щоб оголосити незалежність Ватикану. Нагадаю, що тоді Муссоліні був прем'єр-міністром, а Італію правив король. Проте, незважаючи на такі сумнівні зв'язки із майбутнім лідером фашистів, Ватикан під час Другої світової війни офіційно залишався нейтральним. Навіть під час нацистської німецької окупації міста Рим Ватикан не чіпали. Повага суспільства до Ватикану була суттєвою. І британські, і американські військові сили зробили все, щоб жодний пілот-католик не був причетний до бомбардувань Рима або Ватикану. До речі, окрім незалежності від Муссоліні і його влади, Ватикан ще отримав деякі вигідні зміни архітектурного плану, щоб куполу собору Святого Петра було ліпше видно. Місто Ватикан розташовано на площі Святого Петра, на тому самому місці, де, як кажуть, похований сам святий. В центрі площі встановлено античний єгипетський обелиск, що символізує мудрість древніх, а хрест, встановлений на обеліску, мудрість і верховодство католицької церкви над усім світом. Сам по собі собор Святого Петра, який є, по суті, символом Ватикану, є витвором мистецтва. Церква вкладала дуже багато часу і грошей в те, щоб найняти найталановитіших митців свого часу, а також, щоб вони застосовували найкращі матеріали, які тільки можна було дістати. Саме це і стало причиною нашого візиту до собору Святого Петра. До речі, вхід до собору абсолютно безкоштовний для будь-кого. Вам тільки треба пройти невеличку перевірку на безпечність, ну, приблизно як в аеропорту. Будівництво цього собору тривало 120 років і почалося у 16 столітті. Проєкт був, звичайно ж, складний,
великий, дуже амбіційний. Тому до нього була причетна велика кількість знаменитих архітекторів, включно і самого Мікеланджело. Хоча й він погодився на цю роботу, як казав його сучасник, з великою нехіттю і проти волі. Але ж ми всі знаємо, як католицька церква того часу вміла мовляти. В результаті Мікеланджело побудував собор християнства як маніфест сильного індивідуума. Цитата. Зараз ви бачите ківорій, який розташований над могилою святого Петра. Це робота італійського архітектора і скульптора Берніні. Берніні, ще коли був маленьким хлопчиком, мріяв бути причетним до створення саме собора святого Петра. Це була його мрія, і, як бачите, йому вдалося. Над оздобленням собору, а також над центральною площею, він працював 50 років. У чотирьох нішах під куполом є чотири мармурові статуї висотою більш ніж 4 метри. Зображують вони святу Вероніку, Олену, Лонгіна та апостола Андрія. На тих самих місцях зберігаються або зберігались такі реліквії, як рушник Вероніки з потом Христа, частинка чесного Христа, спис Лонгіна та голова апостола Андрія. Скульптуру Лонгіна виробив теж Берніні. Як і очікувалось, собор переповнений цікавими роботами, скульптурами, зображеними картинами. Все таке величне і майстерне, що в погоні за цим всім і за маленькою дитиною я, на жаль, пропустила найкращу, як то кажуть, роботу Мікеланджело – П'єта. Проте я застала шматочок меси. Враховуючи характер цієї будівлі, звісно ж, тут знаходиться безліч надгробків історичних фігур, як то, наприклад, надгробок останніх представників шотландсько-британської королевської і католицької сім'ї Стюарт. А також з 1963 року тут покоїться мощі святого єпіскопа Українсько-греко-католицької церкви Йосафата Кунцевича. Має сенс, що цей куточок з надгробками та мощами, він в переміжку із зображенням сцен смерті, спасіння душі, Христа і його функції в цьому всьому. Є тут, звичайно ж, і багато відносок до життя італійців до появи католицизму в їх житті. Є тут зображення античних богинь, як бачите, з мечем і щитом. Її протиставляє жінкою з покритою головою, що є християнкою з Христом. І, як бачите, папа благосклонно дивиться на неї, а не на войовничу захисницю. Цікаво тут бачити зображення пса. Особливо враховуючи, що католики не вірять в те, що тварини попадають в рай. Одним з архітектурних та інженерних див 16-го та й подалі століття був купол собору Святого Петра. Проєктувати і зводити його було важкою працею, тому ми вирішили все ж таки сплатити хоча б за квитки сюди, щоб піднятися на нього і подивитися на площу Святого Петра та й на купол всередині. Щоб це зробити, існує дві черги. Одна на лифт, це швидкий спосіб, і інша для тих, хто любить пригоди і більш фізично підготовлений сходами.
Звичайно, ми, як люди, які в свій час до верхівки Ейфелевої вежі діставалися теж пішки, вирішили, що другий варіант – це наш варіант. Ми не пошалкували, було дуже цікаво читати всі ці імена людей, таких історичних фігур, які теж брали ті самі сходи, як і ми. Тут знаходиться невеличка сувенірна крамничка, де можна взяти щось на згадку про Ватикан. А також зустріти зовсім неочікуване нагадування про московицький світ. Щоб дістатися цієї панорамної тераси, вам треба пройти 320 сходинок. А щоб дістатися верхівки, то всього ви пройдете 551 сходинку. Наприкінці на вас очікує малесенькі винтові сходи. Тому якщо у вас клаустрофобія, то ця подорож явно не для вас. Там, щоб не впасти, навіть треба триматися за мотузку. І я особисто дуже радію, що наші діти були у захваті від цієї пригоди. І ось винагорода за всі ті сходинки, 136 метрів заввишки, і ви бачите Ватикан як на долоні. Місця тут, як бачите, не дуже багато, проте нам пощастило і бажаючих дертися наверх було не так багато. А ось і резиденція лідера католицької церкви Папи Римського. Як бачите, не всі візитери тут чемні люди. Час спускатися на землю. Ось на своєму екрані ви бачите нову постійну інсталяцію. Вона присвячена іммігрантам. Це дуже потужна скульптура, хоча, на жаль, вона викликала найменшу кількість інтересу у туристів. У Ватикані ми були в канун Різдва, тому натрапили на цю виставку ясел Христових від різних націй. Ясла були зовсім різні, навіть ось такі, дуже тематичні, на бейсбольну тему, там, де маленький Ісус – це бейсбольний м'яч, а його батьки – це бейсбольні перчатки. Але ніщо не порівняється із тим теплом, яке ти відчуваєш, коли бачиш українську інсталяцію. Вона була виплавлена із снаряду. Вона настільки відрізнялася від інших ясел, що приковувало до себе багато уваги. Сподобалася подорож? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей! Нехай вам всім щастить! Пока-пока!